Культура та мистецтво під час війни є оплотом світла, сили та надії. Роботи митців є вічними. Володимир Микита в своїх роботах увіковічив історію та культуру Закарпаття. Видатний художник розповів про свою творчість, показав свій авторський музей. Масово з творі приходять посетителі, дивляться колективи із коледжу художніх, із академіка, університету, із духовних семінарій. Колективи приходять, ну і зрозуміло, що люди приїжджають з світу, созвонюються і дивляться. Тобто, правду сказати, що дуже багато посетителів за період моєго музею навіщали. В музеї представлені 85 робіт різного періоду творчості художника. Тут різного напрямку роботи, різної тематики роботи. Тут і фігуративні композиції, і портрети, і натюрморти, і пейзажі різного виду. Роботи художника змальовують закарпатські пейзажі, побут та культуру. Акцентую для того, щоб ліпше пізнати наш край. Якщо хтось приходить, тому що на всякій історичній ситуації, які проходили на Закарпатті, я старався отразити їх у своїх творах. Авторська виставка знаходиться в будинку самого художника. У нас була мета побувати в самому серці майстерня, там, де народжуються твори, які знаходяться у виставкових залах всього світу, тому що наш закарпатський художник, народний художник України, він художник світового рівня. І саме сьогодні ми відчуваємо, коли ти знаходишся на самоті, один в цій кімнаті і дивишся роботи, які були написані у різні роки, починаючи з минулого століття і вже теперішнє століття, ти відчуваєш не тільки колорит Закарпаття, колорит людей, які намальовані. Тут відчувається відношення, почуття, думки художника, і він дійсно щитує інформацію, а потім її передає на полотно, і за тими фарбами, за тими мазками ми відчуваємо все, що відчуває художник, і все, що відчуває і про що думає той образ, який намальований. Окрім авторського музею, роботи Володимира Микити представлені в Мукачівському замку – 122 картини.